Америка сьогодні представляє пані Наталію Ляшенко, яка не змогла бути на прес-конференції через банальну проблему. Її не відпустили з роботи. Тому її текст зачитає пані Олена. Отак виглядає пані Наталя. Даємо слово. Волонтер проекту Наталя Ляшенко. Чому потрібно фіксувати порушення? Тому що єдине, що ми можемо зупинити, що може зупинити саму можливість цих порушень, це пильний контроль виборця, того, на кого направлена дія цих порушень, кого хочуть вести в оману. Ніщо інше не зможе їх зупинити. Зміни почнуться, коли самі люди не нададуть для порушень можливостей. Коли кандидати відчують, що вони під пильним оком свого виборця, тоді в них з'явиться відчуття відповідальності, що не можна отак просто взяти і безкарно обманути, що твої неправомірні дії будуть оприлюднені, тебе притягнуть до відповідальності. В демократичних країнах це соромно, це означає кінець кар'єри. Там виборець не сприймає неправду, обурюється нею. В нас поки такого немає. У нас державна система налаштована так, що переважна більшість людей змушена порушувати закони, і тому вони ставляться до порушень терпимо. Тому ще одною причиною фіксування порушень є інформування суспільства, пояснення цього аспекту, підняття планки несприйняття неправди. Порушувати має стати соромно, суспільство має за це засуджувати. Цього ми і добиваємось. І, власне, так би мовити, уже частина від мене, як так само волонтера проєкту, це ще одне послання. От ви бачите оця от картинка, і також на цій картинці зображено хлопчика, який отримує подарунок. Абсолютно випадково вчора ввечері знайшовся батько цього хлопчика, він знайшовся в групі на Фейсбук. І він просив передати, ну, тобто не то, що просив передати, він написав на Фейсбуці, що після цього він готовий голосувати за одну конкретну політичну силу, виключно у суді присяжних. Тобто, власне, він каже, дитина зраділа цьому пластиліну, але, в принципі, я так само хочу передати цьому кандидату, я не хочу називати його ім'я, але що він має зрозуміти, що через 3 роки цій дитині буде вже, вона вже не буде йти до школи, їй вже буде трошки більше, вона вже буде розуміти, будуть президентські вибори, вона вже буде щось розуміти. Так, вона запитає у батьків, а чому тоді мені давали подарунок, а зараз мені його не дають? І саме цікаве буде, коли її батьки пояснять, що отаким от цим пластиліном намагались купити її голос. Точніше, навіть не її голос, а голос рідні, всієї її рідні. І, власне, та політична сила, яку згадував батько цієї дитини, страшенно любить розповідати про те, що американці люблять їздити по закордонам, роздають тубільцям всілякі там стекляшки і тому подібне, да, представники цієї політичної сили. Так от я хочу запитати у цього кандидата, а за кого він, вибачте на слові, має батьків цієї дитини після цього? Це так. І, власне, ця забава, вона, що саме цікаве, вона починає об'єднувати людей. Я просто знаю кількох людей, які, в принципі, до цього виборами не цікавились. Вони, мабуть, черговий раз не пішли б на вибори, але зараз їм вже стало цікаво. Вони приносять листівки, вони показують і кажуть, що от за цього кандидата я не буду голосувати, тому що це порушення. І, власне, це об'єднує народ. Тобто це якась така забава стала, яка почала... Народна. Да, народна.